До Запорізького військового шпиталю старішини сучасного козацтва Ігор Синепольський та Іван Притула привезли 8 коробок із подарунками. На зустріч із благодійниками прийшли близько 20 бійців. Солдатам вручили предмети особистої гігієни, ліки, побутові речі, а також кілька випусків громадсько-просвітницького вісника «Домаха», що друкується у Маріуполі. Рушники, ліки, бритвенні прибори, там мило, одеколони, чаї для серця, для зору, для загального покращення здоров'я. Це все я віддав, воно мені вже не треба. Просто людям хоч щось, радість яка щось була, правильно? Побажав би, щоб все, я кажу, скоріше додому, щастя, здоровечка і все. Щомісяця протягом минулого року відкладав третину грошей з кожної пенсії і назбирав майже 20 тисяч гривень, розповів журналістам Суспільного Ігор Синепольський. А поштовхом для цього стала історія українського бійця, інваліда першої групи, котрий тривалий час лікується в одному з військових шпиталів. В одному з госпіталів лежить хлопець, якого обірвало обидві ноги. Він лежить уже 8 місяців на мокрому матрасі. Йому відділ соціального забезпечення, до якого звертався, не дає грошей ні на коляску, ні на протези. Я зрозумів, що треба хлопців підтримувати. Я почав складати. У мене пенсія складає 6 тисяч на місяць. Я кожен місяць 2 тисячі відкладав на ці посилки. Велике дякую казачеству за допомогу хлопцям, які були на війні, які є учасниками АТО, які зараз захищають нашу країну. Це велика допомога. Більше психологічна, більше моральна ця допомога, що люди знають, що за них переживають в цій країні, що повні, що вони є. Досвідчений військовий, колишній капітан артилерії Ігор Синепольський розповів бійцям, як у 2014-му разом із волонтерами збирав гроші для потреб фронту. Заохочував місцеву владу, молодь небайдужих людей. На зібрані кошти закуповував одяг, взуття і харчі для солдат. А ще ремонтував і відправляв назад пошкоджену на фронті воєнну техніку. Вот тут написано: «Зігріємо воїнів АТО». Люди почали зносити мені речі. Хто теплі штани, хто фуфайку, хто... Одна жінка принесла лисячу шубу. Отакий навод. Я кажу, а як же я бійцям? А ви, каже, обріжете? А він і під камуфляж, і йому буде тепло. Дуже вразила мене його розповідь, дуже вразила його вчинки, в першу чергу, що він патріот. І він віддає все можливе. Все, що в нього є, душу, серце за українську землю. Тому що ми зобов'язані захищати кордони. Я мав честь служити тоді ще 93-та механізована бригада. Зараз Холодний Яр. Поділився Ігор Синепольський і планами на майбутнє. Найближчим часом відвести решту дарунків бійцям у військові частини та зібрати на острові Хортиця раду козацьких старішин. А в перспективі звести церкву на Малій Батьківщині своїх пращурів-козаків у селі Благовіщенка та клопотати перед місцевою владою про відкриття у Запоріжжі козацького військового ліцею для підлітків. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.